15 вересня у Чернігові розпочалося голосування в рамках бюджету участі. Цьогоріч містяни подали 90 проєктів, з яких робоча група затвердила 85. Як і раніше, вони поділені на малі вартістю до 300 тисяч гривень та великі з кошторисом до 1,5 мільйона. І автори проєктів більш уважно ставляться. І ініціатори проєктів вже навчилися писати так проєкти, що у нас 85 гарних проєктів, є чого обирати в різних мікрорайонах міста, на різну тематику. Тому я закликаю всіх чернігівців з 15 по 30 вересня в електронному вигляді на сайті чернігів.pb.ua обрати три великих, три малих проєкти. Всі чернігівці віком 16+, можуть це зробити і внести свій внесок в розвиток нашого міста. Всім, хто бажає проголосувати, потрібно авторизуватися на сайті «Громадський бюджет». Зробити це можна за допомогою паспорту або через банківські платіжні системи. Кількість голосів, відданих за той чи інший проєкт, оновлюється в онлайн-режимі, тому за голосуванням зручно слідкувати. Остаточні підсумки наприкінці вересня підбиватиме робоча група у міській раді. Ми затвердимо ці результати і далі в бюджеті міста, який попередньо ми в листопаді будемо ухвалювати, ці проєкти просто вже будуть включені в бюджет на наступний рік. І наступного року автори спільно з структурними підрозділами міської ради, які відповідають за цей проєкт, спільно їх реалізують. На реалізацію проєктів у міській казні передбачається 3% від бюджету розвитку. Це приблизно 20 мільйонів гривень.